Ключове завдання сьогоднішнього засідання полягає в тому, щоб промоніторити, як виконується річна програма Україна-НАТО, промоніторити і дати оцінку, як відбувається виконання Україною вимог щодо набуття стандартів НАТО. Ми підготували спільну заяву від співголів, і пані Андрійчук, як співголова, сьогодні, власне, представляє НАТО. І ключові моменти, яких ми намагалися в цій заяві засвідчити, ми закликаємо світ продовжити санкції проти Росії до тих пір, поки ми не відновимо контроль України над її суверенною територією не тільки в Донецьку і в Луганську, а також і в Криму. І для нас є це дуже важливе положення. Так само в цій заяві ми засвідчуємо порушення Мінських угод російським агресором під час атаки на Маріїнку.